Вас вітає прес-центр «Вечірній», з вами Анна Грибанчук. Тема нашого сьогоднішнього вечірнього прес-центру – це жорстка економія електроенергії на Дніпропетровщині. Тож, презентую наших гостей. В нашій студії сьогодні Олексій Івахненко, керівник відділу протиаварійної роботи ДТЕК Дніпровської електромережі, та Ігор Кочет, електрик та винахідник. Вітаю вас! Добрий день. Ну що, таке хочеться, знаєте, вступне слово. Наразі економія електроенергії як ніколи на часі, і здається, що всі наразі як ніколи розуміють, навіщо це потрібно, і дотримуються. Ну, принаймні, так хочеться вірити. Пане Ігор, кілька слів про актуальність нашої сьогоднішньої теми. Економити потрібно, в принципі, всі розуміють. Є деякі речі, які я вважаю, що треба, не тільки на електриці, да, а, наприклад, там на газу робити, да, для того, щоб зекономити енергію, розвантажити ці мережі. Да. Тобто, наприклад, електрочайники, які там зазвичай там на електриці, да, вони можна там зробити на газу, чи ще якісь речі. Тому, в принципі, всі розуміють, що треба зараз електропостачання розвантажувати. Дякую вам. Олексію, зараз ДТЕК Дніпровської електромережі як ніколи так, ну, власне, важко, і як ніколи на них покладена відповідальність, адже нам всім потрібно світло, і дуже важливо поговорити, і мені здається, важливо, аби українці цінували роботу, в тому числі і працівників критичної, так, нашої енергетичної інфраструктури. Тож, скажіть, будь ласка, як енергетики ДТЕК наразі працюють? Ми розуміємо, що цілодобово, зокрема після прильотів саме Російської Федерації от по енергетичним об'єктам інфраструктурним. ДЭС. Сейчас, к сожалению, очень тяжелый период времени для энергетики в связи с массовым повреждением объектов энергоструктуры в результате боевых действий. Мы только за октябрь месяц восстановили 327 тысяч домовладений, вернули электроснабжение им после обстрела. Мы приступаем к работам на линиях, на объектах энергетики сразу, как только получаем разрешение ВСУ и ГСЧС для проведения работ. То есть, и работаем мы в режиме 24/7. То есть бригады наши работают круглосуточно для восстановления электроснабжения. С начала полномасштабного вторжения Российской Федерации мы восстановили электроснабжение более чем 590 тысяч домовладений Днепропетровской области. Мені здається, сьогодні робота енергетика як ніколи небезпечна. Це такі ж самі захисники, які люди у формі, тільки ці працюють з енергетичною інфраструктурою. Власне, чи розуміють це дніпряни, чи погоджуються з тим, що треба економити, і чи економлять? Ми поспілкувалися, власне, з людьми на вулиці і почули їхні думки. Тож, увага на екран. Я економлю. А як? Я нічого не вмикаю. У мене все вимкнено вдома, все з розеток, ну, окрім холодильника. Я вважаю, що це потрібно. Наразі це потрібно, бо це врятує нашу Україну. Потрібно країні, значить, будемо економити. Менше дивитися телевізор, більше читати книжок. Ну, напевно, критично там, тому що холодно зараз, і, звісно, чайник хочеться включити, там якісь обігрівачі, але, ну, поки що не сильно, і не сильно відчувається. Тобто, я навіть пишаю, що у нас в місті не сильно відчувається ця такі проблеми особисто у нас, тому, в принципі, критично, але впораємось. Вдається економити, нема тієї лампочки лишньої, щоб горіла, все виключаємо. В общем, дотримуємось. Це таке діло, що треба робити. Ми не вмикаємо електроприлади, намагаємось не вмикати в день. Хоч доволі, ну, достатньо прохолодно. Дитина повзає по підлозі, прохолодна підлога. Намагаємось прати вночі, щоб в день не вмикати пральну машину. Чи треба економити? Так. Треба. А що вимикаєте, розкажи. Ми вимикаємо світло у кімнаті, коли виходимо у другу. На чому можна зекономити? На тому, що не можна включати зразу декілька електроопалювальних приладів. Тобто, якщо працює
пральна машина, то можна вимкнути бойлер. А якщо працює бойлер, то не треба вмикати праску. Українці можуть все заради своєї батьківщини. І якщо треба трошечки втриматись від чогось, трошечки себе, так сказати, придержувати, щоб не всі бажання здійснювались, то ми переможемо обов'язково і беззаперечно. Готова навіть сидіти в холоді і без отоплення, лиш би у нас була мир і чисте небо над головою. Ну, просто усвідомлено, лишній раз не включаєш кількість джерел живлення, ну ще яким чином. Ну, обираєш, коли пральну машинку вмикати, ну, дивишся, чи потрібно щось знову ж таки вмикати. Ну, ми пользуємося тільки на ніч, включаємо, як от написано, після 11 вечора, і все, а днем от, гуляємо днем, щоб вдома не сидіти. А ми поміняли лампочки на економні. І, да, і так дорого ми... вийшло змінити лампочку? Ні, не дуже дорого. Ну, для мене не критично посидіти 2 години без світла. Так що я все розумію, тому все в порядку. А розкажи, ти економиш світло, виключаєш там, де треба? Я. А чому виключаєш? Тому що, якщо воно буде довго горіти, воно у нас не буде світла, і ми з фонариком будемо ходити, ну взагалі. Власне, щойно ми почули думки дніпрян стосовно економії. От хотілося б вірити, що справді всі так економлять, як про це нам розповіли в опитуванні. Пане Ігор, як ви прокоментуєте, от які думки вам були близькі? От, наприклад, один чоловік сказав, що він замінив лампочки. Чи може це допомогти? Ну, це лампочка економна, вона менше споживає енергії, і це наразі актуально, тому... Гарна ідея. Олексію, як ви прокоментуєте, почути? Як вас радуєте, що дніпряни так відповідально ставляться до економії? Да, однозначно. Очень приятно слышать, что все-таки люди понимают ту потребность текущего дня по экономии электроэнергии, что это действительно актуально, и люди поддерживают этот вопрос. Ну, ми справді всіх, кого питали, всі відповіді ми взяли, ми нічого не вирізали. Так? Тобто реально всі готові економити. Що ж, будемо рухатися далі. Олексію, розкажіть, в яких районах Дніпропетровщини найбільше роботи? Ну, самый сложный сейчас регион – это Никопольский, который у нас подвергается ежедневному обстрелу со стороны российской армии. Но несмотря на это, наши аварийно-восстановительные бригады работают круглосуточно, несмотря на риск, который подвергается персонал в моменты обстрела. То есть стараются восстановить электроснабжение и восстанавливать электроснабжение в кратчайшие сроки. У чому взагалі полягає необхідність жорсткої економії електроенергії? Ну, на текущий момент сейчас в связи с дефицитом генерации и повреждением объектов энергетической электроструктуры у нас возникает дефицит мощности. В связи с этим необходимо экономить электроэнергию для того, чтобы можно было поставки электроэнергии делать бесперебойные. То есть постоянно, без остановок, не отключать потребителя. Если мы будем все экономить электроэнергию, то не надо будет отключать для снижения этой мощности принудительно. Скажите, будь ласка, власне, графики відключення електроенергії, чому вони не співпадають? Яка тривалість так відключення, які причини і хто визначає графік відключень? Графік відключення буде НЕК «Укренерго» при дефіциті генеруючої мощності. Графики на текущий момент разработаны. В данных графиках существует 3 очереди, разбиты они по времени. Период времени отключения на 4 часа каждый график. И они вводятся по команде, как я уже сказал, НЕК «Укренерго». Данные графики сейчас размещены на сайте операторов системы распределения, с ними можно ознакомиться, посмотреть по периоду времени, когда попадает домовладение под отключение
найти свою улицу, домовладение и определиться, когда в случае применения графика будет отключение. Почему эти графики не совпадают? Ну, смотрите, они на текущий момент, мы их корректировали, графики, в связи с тем, что надо равномерно распределить отключение потребителей, чтобы у нас не получилось, что те или иные потребители отключаются чаще, больше. Поэтому на текущий момент графики будут так или иначе, они совпадать. Вот. То есть они уже отредактированы и будут в работе. Дякую вам за відповідь. Ігоре, а власне, чи критично для людей відключення світла на 4 години? Я думаю, що люди звикли до використання електроенергії в побуті. І от, якби раніше, да, коли світло вимикали там, внаслідок якихось аварій, да, і ти якби вдома вже прям, що робити, да, все зав'язано на електрику. Да. Зараз люди, я думаю, вже трошки підготувались, вже якісь там справи. Ну, як, наприклад, поки є електрика, я роблю те, що є. А наприклад, коли там відключають, я просто там роботу чи там на комп'ютері щось роблю, чи там просто там в майстерні прибираю, чи щось там по господарству, чи щось роблю, чи якісь речі, які вже підготував. Да? От ми там повербанки збираємо. Тобто там ті операції, де я там можу шурповертом, просто там щось збирати, закручувати. Тобто такі операції я просто відкладаю їх на. Потім на відключення світла. Да? А коли світло є, роблю якісь там щось там вирізаю, наприклад, інструментом. Тому ну, а критично це вже люди різні. Хтось там програміст, йому якби треба, щоб там комп'ютер працював, да? Йому споживання не дуже велике. Да? А якщо у людей там якась майстерня, якесь підприємство, у них велике, тому звісно, що у них там потреба більше, необхідність. Вони не можуть, якщо у них немає електриці, вони взагалі, наприклад, не можуть. Там станок працює, він не може, да, робити. Тому це критично. Ну, от ви як електрик розумієте, які електроприлади тягнуть найбільше енергії, які зараз потрібно не використовувати по можливості. А ну, я, наприклад, кожного разу в Гуглі це перевіряю. А як от ви вважаєте? Як легше, точніше, от запам'ятати, що скільки тягне, грубо кажучи? Чи ну, скільки... є два види електроприладів? Угу. Ну, тут те, що тягне, ну, я так вважаю, як багато речей, які просто додають комфорту в життя, да, вони якби споживають багато енергії. Наприклад, ну, наприклад нагрів води займає багато енергії, да, це електрочайники. Стиральні машини, там, що посудомийки, наприклад, да, те, що нагрівають, ну, бойлери, да, вони якби нагрівають воду. Я думаю, що можна деякі речі ці замінити на газу, да, тому що якби, значить, перебої з газопостачанням, ну, начебто, немає. І нагрів води, наприклад, зробити на газу, да, не електрочайника, от, наприклад, на газу нагріти чайник, тобто от такого плану щось економити. А Олексію, що ж, що буде, якщо не економити? Ну, якщо не економити, то у нас буде масове продовжительне відключення електроснабження. Тобто наша економія з вами дозволяє виключити ці відключення, тобто не допускати подобне відключення в принудительному порядку. Тож, як правильно і коректно економити електрику? Первое. Во-первых, надо уменьшить электроснабжение в часы так называемого максимум потребления электроэнергии. Это утром с 6 до 11 и вечером с 17 до 23. Также есть 5 рекомендаций, которые позволят снизить электроснабжение и снизить нагрузку на наши сети. Первое, это если у вас пропало напряжение, необходимо отключить все энергоемкие приборы. Это бойлеры, электронагревательные котлы, электронагревательные приборы, чайники, там, стиральные машинки и так далее. Второе. Когда появился свет, не включать одновременно все приборы в сеть. То есть надо включать их по очереди, то есть включить энергоемкие приборы. Допустим, чайник включили, потом микроволновку включили, и не включать это все сразу, поскольку это дает дополнительную нагрузку на сеть и может также привести к аварийным отключениям, кроме того, прочего, что это
ну, неравномерное потребление электроэнергии. Если у вас есть электроприборы с таймерными включениями, допустим, бойлеры, то их лучше перевести на включение с 0 часов до 6 утра, когда минимальное потребление электроэнергии. Потребители, которые используют электродвигатели, насосные станции, рекомендуем при появлении электроэнергии не включать их сразу, так как у них очень большое потребление в момент пуска. Их надо включать после 20-30 минут по появлению электроэнергии. Ну и также мы очень настоятельно просим бизнес-клиентов отказаться от использования наружной рекламы, наружного освещения, то есть торговых центров, заправок, ресторанов. То есть то, что на текущий момент, от чего можно, в принципе, отказаться. Ну, власне, от по Дніпру, якщо говорити, то є так величезна, здається, частина, хто вимикає так освітлення на фасаді, і це не може не радувати. Ну, і, звісно, лишаються ті містяни і підприємці, які, на жаль, це ігнорують. І кілька слів, от хочеться від вас почути, чи працюватиме це так економія, якщо це буде не колективно? Нет, к сожалению, не будет это работать. Нам надо как можно меньше энергопотребления для возможности нашей генерации работать стабильно и нашей системе работать стабильно. Якщо от обирати, від кого економія важливіша? Від звичайних так містян в квартирах, в будинках чи від підприємств? От всіх. Несмотря на те, що від енергопідприємств економія может быть больше, но тем не менее и без экономии от населения мы не получим того ожидаемого эффекта. То есть у нас потребление населения довольно значительное. Дякую вам за інформацію. Пане Ігор, тепер, власне, практично, як же вижити без електрики? Значить, ну, стосовно тут таки, трошки будуть рекомендації до того, як, значить, коли пропадає електрика, трошки підготуватись для того, щоб просто зробити своє життя трошки більш комфортним. Да? Тобто треба щось купити, щоб приготувати. Так, деякі речі, ну, от я починав там розповідати, що, значить, користуються багато людей повербанками, да? значить, ну, це звичні речі. І від них заряджають потім телефони. Да? Якби ми, в принципі, знаємо, що там треба взяти зарядний пристрій, втикнути дроїд-дріт і втикнути в повербанк, потім зарядити. Да? Так само зарядити від повербанка, зарядити, значить, світом телефон. Ну, в багатьох є автомобілі, значить, і заряджати там телефони, ліхтарики можна, в принципі, і від акумулятора автомобільного або акумулятора такого з там блоків безперебойного живлення. Тобто, наприклад, такий. Це 12-вольтові акумулятори, для того, щоб від них підзаряджатися, значить, є у продажу, ну, такі адаптери, да, тобто таке гніздо, куди втикається такий зарядний пристрій. В принципі, автомобілістам він всім знайомий. Тобто, все ми це втикаємо, підключаємо до акумулятора, і, значить, у нас є звичне USB-гніздо. Да? Значить, ми можемо заряджатися від 12-вольтового акумулятора. Такі модулі, вони розраховані там від 12 до 24 вольт, ну, навіть менше, там десь від 8 вольт. Тому, якщо у вас там немає там акумулятора такого, можна взяти навіть там акумулятор з шурупокрута, да, наприклад, там такий, або, наприклад, там такий акумулятор взяти, і від нього теж можна під'єднатися. Це такий аварійний режим, да, так би мовити, але ми якби можемо все це зарядити. От. Значить, багато, значить, людей цікавиться, як от отримати 220 вдома, да, якщо вимкнулася електрика, і якийсь час от, там, ноутбук треба підключити. Да? Тобто для 220 нам, да, потрібні, це для ноутбуку, для чого ще ми можемо використовувати? Ну, може там, ну, лампочки бажано використовувати 12-вольтові, це, наприклад, там такі, може, там світодіодні модулі. Да? Ну, якщо є, наприклад, лампочка отакого плану, да, 220, і ми її хочемо підключити до там автомобільного акумулятора, чи там з акумулятора з перетворювача, з блоку безперебойного живлення, то використовуються такі, значить, це називається інвертор. Тобто це подається такі штуки, значить, воно підключається до акумулятора,
так от, да, дротами. Якби. Ну і все, і от у нас, в принципі, 220, звичайна розетка є. Тобто ми, втикаємо. Тобто ми маємо світло. Да. І ми маємо, як зарядити телефон, або ноутбук, або планшет, так? Да, ну це такий перетворювач краще використовувати для, значить, ну якщо там ноутбук, да, треба зарядити телефон, щоб зарядити, ну можна через нього, да, але там йдуть втрати енергії, тому краще використовувати оці модулі, те, що я показував раніше. Ну це такі дрібні, якщо потрібна зарядка для автомобільного акумулятора. Для автомобільного акумулятора, ну, коли, значить, ми таким використовували такі штуки, да, світло дали, треба, значить, цей акумулятор зарядити. Ну, для цього використовуються, в принципі, отакі зарядні пристрої, які потім заряджають цей акумулятор. Також це, дивіться, все рівно якби енергія йде потім з розетки. Да? Тому, значить, ще гарний варіант використовувати сонячну енергію для того, щоб зробити теж світло. Тобто, наприклад, я собі придбав такий ліхтарик, ну, в цілях експерименту, але виявилася дуже класна штука. Тобто, у мене такий стоїть в частному секторі на подвір'ї. Він просто за день просто там стоїть, ну, так, такі там палки, да, отак от він стоїть. Він заряджається просто від сонячного світла. І потім, значить, коли пропадав, ну, він так освіщає подвір'я, просто, ну, десь його заряду хватає, в принципі, на півночі хватає. Коли пропадало світло, я просто брав його, заносив додому. Ну, зараз він не хоче вмикатися, тому що світло, він коли, ну, темно, спеціальний датчик, да, він включається і світить. І, в принципі, ось, включився, да. Тобто і все він освіщає, да, освіщає. Тобто це така штука зручна, що в принципі вона від сонячного світла, світло заряджається. Тобто таку штуку в принципі можна поставити десь там на балконі, і воно буде заряджатися. І, до речі, отакий варіант, пов'язаний з сонячними батареями, він зараз найбільше потрібний, аби економити електроенергію. А, бо я так розумію, всі інші прилади все одно це накопичувальні, так? Вони, да, накопичують енергію. Потім її видають. І просто от використання сонячних панелей, да, дозволяє, якби, якщо акумулятор підрозрядився, да, то ну, звісно, що в день ми можемо трошки цю енергію взяти буквально там з повітря. Да? Тобто є панелі різного розміру, є, бачите, такі маленькі, можна, наприклад, взяти так. Таку панельку, да, о, це там, також сонячна. Да, це такі сонячні панелі, тобто вони є різного розміру. Є такі, є там великі, більші. А скільки більші. Така накопичує? Ну, дивіться, такої панелі достатньо, в принципі, щоб від сонячних, значить, променів заряджати, ну, десь там, ну, телефон, вона зарядить десь там за 2-3 години така телефон зарядить. Навіть може швидше. Да. Щоб отримати одну зарядку телефону, так, в середньому, потрібно, щоб скільки годин ця сонячна батарея, ну, постояла на сонці? От дивіться, це потужність цієї панелі 25 Вт, ну це реальних в наших широтах, це десь 15 Вт, а ємність телефона десь тут 15-20 Вт годин. Тобто приблизно десь там 1,5-2 години, в принципі, на сонці, якщо вона полежить, то вона телефон зарядить. Або цю енергію можна підключити, значить, панель цю до акумулятора, да, вона накопить енергію в акумуляторі, і потім ви там вночі можете поставити свій телефон, і він підзарядиться. Ну, тобто, в принципі, ну, звісно, що тут панель чим більше розмірів, тим більше вона зможе генерувати енергії. Тобто, в принципі, навіть на балконі можна поставити цю панель, і багато людей ставлять, значить, ну, коли з генерацією енергії все нормально, да, якби це, якби воно не дуже, якби, економічно доцільно. А от коли пропадає енергія, да, це використання тих сонячних панелей просто додає комфорту в житті. Все, якби за день енергія прийшла, ви її в акумулятори зберегли, ввечері втикнули світло, підзарядку там телефонів, там ноутбук. Тобто, у мене, наприклад, коли були ремонтні роботи ще там пару років тому. Я собі поставив велику сонячну панель, і в мене її вистачало, щоб працював газовий котел і ноутбук. Тобто, коли у нас були постремонтні роботи на лінії, да, і на весь день виключали світло, сонце світить, і от цієї енергії, якби,
газовий котел працює, я там на ноутбуку працюю. От, чисто дуже цікаво. Тобто це якби таке практичне використання. Ну, це така мала енергетика. Маленька енергетика, да. Тобто ми розуміємо, що панели, ви бачили, там на домах стоять в велика кількість, 10-20 панелей, але от навіть одну панель, там, якщо поставити, її от вистачає на якийсь комфорт. Дякую, Ігоре. Олексію, що скажете стосовно таких приладів, особливо стосовно сонячних батарей? Да, однозначно, это позволит солнечные батареи брать энергию, которая восполняется, которой не надо ресурсы дополнительные. Однозначно, солнечная энергетика – это актуально в текущий момент. Власне, треба розвиватися, треба розуміти хоча б ази, так, що стосується електрики. Ігоре, і ще буквально трошки розкажіть. Ми знаємо, що ви полюбляєте відпочинок без електрики. Тож для вас, наприклад, якщо нема світла, нічого не означає, і ви навпаки, грубо кажучи, відпочиваєте. Ну, як, я, мабуть, навпаки полюбляю з електрикою, да, так би мовити. Ну, і так як я підготувався, да, то у мене якби це дозволяє якби комфортно себе використовувати. Почував, наприклад, да? Виїзд на природу, да. Тобто ви берете з собою акумулятори, і у вас є і світло, і зарядка телефону. Практичний приклад, це ми були у поході, значить, взяли дві панельки, ну, чисто раді тесту, да, перший раз, значить, ну, такого невеликого розміру, значить, панель, і дві такі панелі, значить, ми йшли 9 діб, значить, поход. І от ці панелі невеличкі, я сам був здивований, вони давали енергію, щоб, значить, заряджати два телефони, фотоапарат і GoPro-шку, і ще й ліхтарики. Тобто ми 9, значить, діб подорожували, і не треба було десь там в кафешці там шукати розетку, десь там втикати, значить, і заряджатися. Тобто так, що вихід знайти можна, да, по такій, да, ситуації, головне, да, бажання. Просто ми йшли, брали ці панельки, на рюкзак причепили, вона енергію в павербанк накаплює, да, а потім вже там ввечері прийшли там на стоянку, все там підключили, телефони, фотоапарати, все підзаряджали. Тобто це така штука, якщо підготуватися завчасно, да, то це дозволяє якби підвищити якийсь там свій комфорт. Дякую вам за інформацію. Олексію, вам також дуже дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олексій Івахненко, керівник відділу з протиаварійної роботи ДТЕК Дніпровській електромережі, та Ігор Кочет, електрик та винахідник, говорили про необхідність жорсткої економії на Дніпропетровщині та лайфхаки, як не лишитися без електрики, як зарядити телефон і, власне, які дива можуть створити сонячні батареї. Я дякую вам, що були з нами. До побачення.